Вітаю вас, це тема Дня Крим, в студії Георгій Спасококоцький. Україна в понеділок, 23 лютого, скликає засідання Генасамблеї ООН. Темою стане ситуація на окупованих територіях Донбасу і Криму. Про це в інтерв'ю «Лівому берегу» заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Крім того, МЗС планує внести на розгляд сесії Генасамблеї ООН інформацію про масові обшуки і арешти в окупованому Криму 17 лютого. Ну, власне, чергові масові обшуки і арешти. Отже, вранці 17 лютого окупанти в Криму провели низку обшуків в будинках кримських татар. Облави відбулись в 7 домах в Симферополі, Бахчисараї, Білогорську, Севастополі та Советському районі. За їх результатом затримано 7 людей. Одного невдовзі відпустили. Переважна більшість затриманих – люди з активною громадянською позицією, які брали участь в акціях підтримки політв'язнів та громадських заходах. У ФСБ Росії по окупованому Криму всім затриманим інкримінують статтю 205, частина 5 Кримінального кодексу Росії «Організація діяльності терористичної організації або участь в діяльності такої організації». У нас, у нас сьогодні в гостях Ісмаїл Рамазанов, якому, власне, теж вітаю вас, Ісмаїле. Що вам інкримінували? Мені інкримінували екстремізм. Я це називаю нелюбов к окупаційній власті. Це екстремізм з точки зору Росії, звичайно. Вони це називали як розжигання міжнаціональної ненависті і вражди. Тобто за те, що я постійно висловлював свою думку, і це не переховуючи з принципів, завжди, усюди, і вони нібито в моїх словах десь на якомусь зелорації, онлайн-зелорації записали мої слова, але ці слова дійсно не мої, і навіть людина, яка там висловлювалась, це не мої слова. І тому, в принципі, за мою позицію, вони ось так от показово, в принципі, для того, щоб налякати інших, показово заарештували мене. 2 дні катували, в принципі, далі півроки СІЗО і ще півроки слідства. І саме в 19-му році, саме цього дня, 19 лютого, кримінальну справу по мені було закрито. Ну і тут я ще додам, звичайно, не розкриваючи всіх обставин, без вашого дозволу, що в результаті слідства по підкинутих деяких речових доказах ФСБ вийшло само на себе. Таким чином вдалося справу закрити. Тим не менше, продукують нові справи, і Україна ініціює розгляд цього питання в Організації Об'єднаних Націй. У нас на зв'язку Олександра Матвійчук, голова правління громадської організації «Центр громадянських свобод». Вітаю вас, пані Олександра. Доброго дня. Ваша організація неодноразово брала участь в складанні аналітичних матеріалів, доповідей, які були оприлюднені на міжнародних платформах, в тому числі в Організації Об'єднаних Націй. 23 лютого Україна ініціює розгляд чергового, на жаль, питання в ООН щодо порушення прав людини в окупованому Криму. Які перспективи цього розгляду, які можуть бути рішення Організації Об'єднаних Націй? Ну і, власне, звичайно, лишається головним питанням. І яка ж буде реакція Росії, якщо затримання і обшуки в окупованому Криму тривають? Україна почала підготовку до цього засідання ще до того, як нам стало відомо, що всіх цих подій, я маю на увазі нової хвилі арештів і обшуків, які пройшли в окупованому Криму. Треба розуміти, що надходить річниця окупації, і 23 лютого цей захід, який Україна ініціює, він вкладається в роботу України, стратегію української дипломатії по постійному нагадуванню про те, що Крим – це тимчасово окупована територія, що на півострові порушуються права людини і що Міжнародна організація Об'єднаних Націй має все ж таки здійснювати не тільки контроль, але й певний тиск на Російську Федерацію. Яким може бути цей тиск?
Ну, від цього засідання я нічого не очікую. Це таке ритуальне засідання, яке дійсно має бути, але ніяких рішень по результату швидких не буде. Ну і загалом в цій ситуації немає швидких рішень. Це дуже така довга робота, довгий марафон. Представниця президента України в Автономній Республіці Крим засудило обшуки і затримання окупаційним ФСБ кримських татар. Про це повідомляє представництво президента ВР Крим на сторінці в Фейсбук. Дії Російської Федерації спрямовані на переслідування громадян виключно за їх політичну позицію або релігію, яку вони сповідують. Росія в черговий раз здійснює військовий злочин, а справжня мета окупанта – знищити будь-які прояви опору і солідарності в Криму. Ну і, власне, посольство США виступило зі схожою заявою. Пані Олександра, є певна солідарна позиція і Організація Об'єднаних Націй, європейських союзників з цього питання. Тим не менш, Росія продовжує діяти в тому ж дусі уже 7 років. 7 років. І ви сказали, назвали це таким цікавим терміном ритуальне засідання. Ритуали теж, напевно, мають місце бути, і хоча, можливо, вони і не приносять якоїсь негайної, дієвої зміни ситуації, тим не менш, Росія своєю чергою намагається в ООН просувати свої наративи і так далі, але вони не знаходять не те, що відгуку, вони знаходять певне засудження їх наративів. Все-таки щодо гри вдовгу. Наскільки має значення якісь ці засідання? Все-таки 7 років вже засідають, виносять якісь резолюції, яких Росія не дослуховується, ігнорує і так далі. Є, правда, і певні санкції. Якщо не буде таких ритуальних, як ви сказали, засідань, чи є можливість, що, наприклад, санкції поступово з Росії почнуть знімати? Для того, щоб ви мене правильно зрозуміли, те, що я кажу, що це ритуальне засідання, це не означає, що воно легко дається, чи це не означає, що його не треба проводити. Я просто кажу, що неможливо, і дійсно ніхто так і не думає, тільки цим обмежуватися, тому що це правда результальне засідання, після якого нічого не зміниться. Мені 7 років питають, і після ухвалення грудневої резолюції Генеральної асамблеї, в грудні вона кожного року ухвалює резолюцію по Криму, це подається як перемога української дипломатії. Дійсно, українські дипломати дуже багато докладають зусиль, щоб текст цієї резолюції був відповідний. Але ми бачимо, що обшуки і арешти продовжуються. Тобто, от я про це, що рішення приймаються не в ООН. Міжнародна організація не може зупинити окупацію, вона не може звільнити ув'язнених там людей, не може навіть, я би сказала, дуже складно виходить із зниженням рівня брутальності цих порушень. Рішення приймаються, на жаль, зараз ми живемо в світі, де зламана ця система міжнародна миру і безпеки, і рішення приймаються в столицях конкретних країн. Пані Олександре, так само свого часу, в 30-40-ві роки минулого століття, казали про Лігу націй, коли нацистська Німеччина окупувала Францію, Польщу, Чехословаччину і так далі. І теж казали, Ліга націй переживає кризу і так далі. І здавалось, що Третій рейх назавжди, тисячолітній рейх, як казали в Німеччині. Вийшло зовсім навпаки. І, в принципі, те, що зараз відбувається, фіксація цих порушень прав людини в окупованому Криму, країною-окупантом, чи може воно лягти, чи важливі ці, знову ж таки, повторю ваше прекрасне висловлювання, ритуальні засідання ООН і інших міжнародних організацій в ту доказову базу, в пункти тих доказів на якомусь міжнародному трибуналі, наприклад? Я просто продовжу вашу аналогію. Нагадаю, що Ліга націй, вона відійшла разом із згаданим вами Рейхом.
Це просто про те, що ми не знаємо, який ландшафт і яка архітектура буде міжнародних організацій вже за деякий час. А люди сидять в тюрмах сьогодні, да, і робити щось для того, щоб зберегти їхнє життя і здоров'я, треба сьогодні в умовах непрацюючих міжнародних механізмів. І от те, що я хотіла сказати, я продовжу, що є речі, які Росія розуміє. Вона чхала на всі ці резолюції. Да, і вони потрібні, да, за них треба боротися, да, треба, щоб там були дуже суворі і правильні тексти закладені. Але Росія не розуміє мову резолюцій. Ми будемо так говорити 7 років, 14 років, 20 років. Якщо не буде додаткових ефективних дій по Росії, воно так все в цій канві залишиться. От приклад, який я хотіла привести. Сполучені Штати Америки зараз розглядають санкції за Північний потік. От вони включать туди німецькі компанії чи не включать німецькі компанії? От від цього залежить, від цих рішень, від рішень, які в державах приймаються. І ви бачите, я кажу німецьких компаній, я не кажу навіть російських компаній. Коли ми говоримо про геополітику, то це шахівниця. І треба мислити там на кілька кроків, грати партіями. Дякую, пане Олександре. Ну що ж, звичайно, продовжуючи аналогії з Другою світовою війною, звичайно, резолюції, рішення і засідання Ліги Націй небагато чого вирішили. Вирішила зовсім інша силова ситуація. Ну, побачимо. Звичайно, Україна заявляє там офіційно, що ніякого там силового визволення Криму, окупованих територій бути не може. От цими днями згадуємо і річницю Дебальцево за Мінськими угодами. Дебальцево теж лишається за Україною. От зараз відбувається засідання Ради нацбезпеки і оборони. І, ну, я не знаю, що вони там розглядають. Там є закрита частина цього засідання. Може, і розглядають питання на виконання Мінських угод, наприклад, звільнити Дебальцево. Це ж, ну, в дусі Мінських угод. Ну, ладно, не будемо про це. Повернемось до ситуації в окупованому Криму, до тієї картини, яку малюють стосовно кримських татар, окупаційна влада. Ну, переважна більшість цих справ стосується Хізбут Тахрір, організація створена в 55-му році. Вона, ну, в деяких країнах діє, в деяких не діє. В Росії вона заборонена, в Україні вона дозволена. Я не є прихильником створення всесвітнього халіфату. Не знаю, якщо ви прихильник, ну, можливо. Я так само не прихильник, наприклад, свідків Ієгови, які теж заборонені в Росії, але дозволені в Україні. І, ну, вони не здійснюють терактів, да? Вони не є терористичною організацією. Кому вони подобаються, кому не подобаються, то питання вже смаку. Тим не менш, це наші громадяни, ми їх захищаємо. Але картина, яка малюється в окупованому Криму, от бачите, ФСБ бореться з терористами, з ісламськими терористами, от, зокрема, кримськими татарами. Да? На що схожа ця картина? Для кого її малюють? Для суспільства. Перш за все, для свого суспільства. І якось виправдати свої дії в окупованому Криму. Зробити з кримськотатарського народу якогось агресора, якийсь ненадійний народ-ворог, знаєте. Це за радянських часів було, це за царських часів було. І всі ці періоди вони робили з мого народу якихось ворогів. Ну, з мого народу, власне, теж, знаєте, якщо не вдається зробити дурнуватого хохла, то, ну, весь час згадується про те, що і українці, і кримські татари свого часу палили Москву. За царських часів це знищувало еліту, як українську, так і кримськотатарську. Для чого? Для того, щоб позбавити народ знавців мови, знавців культури, знавців всього того, що народ, без якого народ не може існувати. І тому, в принципі, зараз відбувається трохи інший сценарій, але все це відбувається для того, щоб знову залякати, знову зробити життя в Криму таким нестерпним, да, щоб люди добровільно виїхали звідти і просто не вели свою таку мирну боротьбу.
А партія, як такова партія Хізбут Тахрір, це просто інструмент для тиску на кримськотатарський народ. Розумієте? І, в принципі, до цієї партії можна віднести будь-кого. Не тільки кримського татарина, будь-кого, який, може, там опинився не в той час, не в тому місці, там, чи сказав... І, не дай Боже, обговорює, згадує історію, як спалили Московію. Да. А Меджліс кримськотатарського народу закликав світову спільноту до посилення тиску на Російську Федерацію. Відповідну заяву Меджліс опублікував Рефат Чубаров у Фейсбук. Президія Меджлісу засудила злочини Російської Федерації в окупованому Криму, закликала міжнародне співтовариство використовувати всі можливі міжнародні політико-дипломатичні та санкційні механізми стосовно Російської Федерації з метою негайного звільнення нею всіх політичних в'язнів, арештованих в Криму. Меджліс також подякував співвітчизникам, які демонструють згуртованість і єдність в умовах окупації Криму, та закликав всіх жителів Криму солідаризуватися з кримсько-татарським народом. У нас на зв'язку Ільмі Умєров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Ільмі, ага, вітаю вас. Я вас теж вітаю. Ми зараз згадували з Ісмаїлом Рамазановим ситуацію, що утиски кримсько-татарського народу в окупованому Криму, Меджліс вдалося оголосити забороненою організацією і фактично припинити його публічну офіційну діяльність в окупованому Криму. От зараз взялись за Хізбут Тахрір, намагаються всіх кримських татар оформлювати по цих справах. І знову ж таки про картинку, яку намагається малювати окупаційна влада в Криму, що от бачите, Хізбут Тахрір, хоча вона терактів і не здійснюють, в Росії це заборонена організація, всі кримські татари, вони, значить, екстремісти, терористи і така ситуація. Крім, звичайно, Руслана Бальбека, там ще кількох, не знаю, представників чи не представників, може ви свою оцінку дасте, кримсько-татарського народу, які пішли на співпрацю з окупантом. Коли повернемося, тоді обов'язково оцінку дадим. Я зрозумів, прекрасна оцінка. Щодо ситуації в окупованому Криму, чому Росія, незважаючи на всі резолюції поважних міжнародних організацій, в тому числі ООН, продовжує подібну політику? А невже кримські татари розглядаються як настільки серйозна загроза для окупантів? Річ в тому, що там, скажімо так, наближаються події, будемо невдовзі згадувати події 2014 року, окупації Криму. В самій Україні теж, всі були зайняті Майданом, тут і так було незрозуміло, в принципі, хто в Києві влада в той момент. Десь сподівались, що кримські татари піднімуть повстання, наприклад. Скажу більше, що кримські татари були, напевно, найбільш проукраїнською частиною Криму ще до 2014 року. Якщо б, напевно, підняли повстання, була б депортація номер 2. На даний момент кримські татари, яку складають частку від населення окупованого Криму, враховуючи ті міграційні процеси, тих понаїхавших з Росії, які після 2014 року понаїхали? На март 2014 года мы составляли 13,7% официально. Сейчас, с учетом минимум 500 000 понаехавших, и с учетом того, что 1050, в том числе половина примерно крымские татары, выехали из Крыма, естественно, пропорции немножко изменились. Сейчас считается 10% крымские татары составляют в Крыму. Тим не менш, кримських татар, як ми бачимо, і досі розглядають як оці 10% кримських татар в окупованому Криму, російська влада розглядає як серйозну небезпеку. Скорее всего, она рассматривает крымских татар как единственную организованную этническую группу, которая не признает юрисдикцию России и готова, меняя формы, продолжать борьбу. А что касается Хизбут Тахрир, ее просто выбрали мишенью, потому что легко
говорить на международной арене о том, что мы судим и сажаем в тюрьмы террористов. Хотя на самом деле ни одного террористического акта за последние годы в Крыму не было. И ни один из этих людей абсолютно не причастен ни к экстремистским каким-то движениям, ни тем более к терроризму. А там еще умудряются некоторым пришить следующий шаг в этой статье. Следующее обвинение. Попытка захвата власти в Российской Федерации. Это ячейка из 3-4 человек якобы готовилась переворот в России устроить. С одной стороны, это смешно, но с другой стороны, люди реально получают по 20 лет тюремного срока. Ну, ви знаєте, мені дуже цікаво, от згадали в відсотках, скільки кримські татари на даний момент складають в Криму, а якщо подивитись, наприклад, на Москву, скільки зараз в Москві мусульманське населення складає відсотків від мешканців Москви? Половину, 2/3, може більше. Тут, я думаю, що росіянам от насправді було б не до сміху. Ну чомусь вони займаються цим в окупованому Криму, а не в Москві, яка, власне, зараз повертається до свого первісного стану, ну, московського улусу, да, як воно колись було. І чому кримські татари, ми сьогодні з Ісмаїлом Рамазановим згадували, як палили Москву, Сагайдачні з кримськими татарами. Чому? Тому що Москва не заплатила данину своєчасно Кримському ханству. От, враховуючи той кількісний склад населення Москви, ну, я думаю, пора пред'являти рахунок за весь попередній період, ну, з попереднього спалення Москви. Ви про це не думали? Україна намагається готувати якісь позови до міжнародних інстанцій з приводу тих збитків, які завдає Росія окупацією Криму. Чи кримські татари думають про те, що можна і свій рахунок, ну, певний, пред'явити? Ну, это сейчас очень трудно на такие темы рассуждать, находясь вне Крыма, вынужденно. А в истории это есть, это уже никто никогда не зачеркнет. Я хотел сказать о том, что одна из серьезных, больших ошибок независимой Украины, начиная с 1991 года, было не решение, не рассмотрение кримсько-татарських проблем в Криму. Я вам скажу більше, великою помилкою України з 91-го року, держави Україна, було невирішення проблем українців в Україні. Да? Тому ми зараз бачимо п'яту колону Кремля, з якою тут вже президент Зеленський намагається боротися на засіданні РНБО, яке триває. Дякую, Ельмі-ага. Ісмаїле, буквально у нас хвилина лишається до кінця ефіру. Так, дійсно, ви зачепили такі теми, да, які, може, свій рахунок так вже підраховувати збитки кримсько-татарського народу за весь цей час окупації. Насправді, з часів несплати крайнього... Ми сьогодні живемо за сучасних можна просто ще раз спалити Москву, і питання вирішено. Палити ніхто не буде, нехай Москва буде, там живуть мусульмани. Нехай живуть. Добре, на мою думку, ми, коли повернемося в Крим, коли Крим буде деокупований, ми зіштовхнемося ще більш такими порушеннями. І саме коли ми повернемося, ми тоді зрозуміємо, який збиток Російська Федерація, країна-окупант, завдала нашому Криму. Зараз дійсно, як сказав Ельмі-ага Умеров, ми не можемо, сидячи тут у Києві, якось слідкувати, якось. Звісно, можемо через наших співвітчизників, це фіксується. Це фіксується, да, це фіксується, безперечно, там правозахисники спілкуються з сім'ями політв'язнів, з тими, кого викрили. Я ще хотів сказати, розумієте, ці всі репресії, дійсно, вони
припиняться тільки після деокупації. Тільки після деокупації. І не лише ніяка Рада Європи, ніяка асамблея не зможе змусити Росію виконувати права, ну, тобто не порушувати права людей в окупованому Криму. Тільки після деокупації все зміниться. І, на мою думку, аналог Азербайджану. Прекрасний аналог, який я думаю, що я не хочу чекати 30 років. Ми не можемо провести, я не хочу чекати 30 років. Я хочу дійсно, щоб за найближчим часом... Ми хочемо всього і негайно. За найближчим часом, щоб Крим був звільнений, щоб виконувалися всі ці резолюції, розумієте? На цій оптимістичній ноті будемо завершити нашу програму. Це була тема дня Крим. До зустрічі.